Всім доброго дня. Розкажу вам дуже цікавий випадок, який трапився нещодавно. Я як оператор-розвідник знаходжуся на одному з наших напрямків, займаюся аеророзвідкою. Так трапилось, що на наших позиціях, де ми тримаємо оборону, в повітрі було доволі таки спокійно. Тобто підери теж літали, які ми розвідували. Але щось помінялось, мабуть, ротація або групи помінялися. Заїхала інша група і почали наших хлопців кошмарити скидами. Скидували гранати, воги. І я ось одного дня теж проводив аеророзвідку на своїй зміні. Вилетів, як звичайно, продивлятися позиції підерські. Робив обліт. І чисто випадково помітив на одній з наших позицій в повітрі помаранчеве п'ятно. Я підлетів ближче, призумився, побачив, що це дрон Autel помаранчевого кольору. І так вийшло, що він дивився на наші позиції, а я підлетів зі сліпої зони. Він мене не бачив. Я якби зважив всі за і проти, а я був робив обліт на Mavico Air 2. А це був Autel. Я прикинув, що це, скоріш за все, Autel Evo 2. Зважив всі за і проти, і якби мені нічого не залишалося, як його протаранити. Ось результат. Більше ці підери не кошмарять нас своїми скидами. Якби ціна на Mavic Air 2 і ціна на цей, якби, різниця є. Тому, хлопці, колеги, оператори, беріть на увагу. Дрони можна таранити. Це виходить. Всім дякую. Слава Україні!